Чистовані бавлячі, позирачі. З вами я, Фангеймер, і ми продовжуємо бавити у 19-ту ферму. Це у нас 3-та серія. Так, щось ми робили у другій серії. Ніч такого, ну, поробили ми много. І як видите, я потратив усі гроші почти, но купив я то, що хотів. А купив я всякого класа. Ну, простенький. А що ще має бути? В кабіні по-простому. Аби заробити гроші, ходив робити до других фермерів. І як видите, ну, тут ще роблю на 10-му полю, бо з лаком ще знайшов суму, а воно досить велике. У мене много техніки не є, та мушу пользувати один прицеп, а то у нас є одна машина. Та раз їм, коротше, уволив робочого. Ні, не уволив, ну, давайте представимо, відправив доми, бо почав, бо робить день-ніч на комбайнові. Та ж як ми хоч, ну, покуснуємо мало наш грузовичок. А тепер давайте йдемо збирати сою. Не знаю, яка урожайність, але лише я раз піляв. Всякому добриву. Ну, хоч є у нас комбайн. Перший. Жатка невеличка. Ну що, давайте приступимо. Я вже сюди машину пригнав. І давайте так, прийду я пару полос, бо було легко робити, ну, тому кого найму. І чекайте, це вилізе ще. Ось. Ну, а це я ще подобрив. Щоб стало ще. Ну, наш перший урожай. Ось чекайте, є ідея. Об фуру не... фуру, ну. Це ж грузовичок не кавати. Будемо йти з комбайном від елеваторові і так посипати через шнек. А помало будемо возити бурак. Це що там я пішов виконувати завдання. Ми нашого робочого лишаємо туди самого і йдемо на 10-те поле допомагати тому. Воно досить велике. Та ми на нього час досить так потратимо файно. З чим поміняв фенда того, на чого... Ну, по скорості вони єднакі. Мотор. Та поклавим десь 100 лошадок. Та і спереду може капчати дащо. Та й ціна мала. Ну що, пішли? Вважу, що ж те можеш сіяти.
Такс. Ну і це великі у нас поля. Ну, можемо. Ні. Це зануть великі. Поле 14, що він там увесь хоче. А 14 у нас поле велике. 25, а ну. No малое і все малое. 33 поле. Ага. Коротше, щось придумаємо. Ну, як видите, трактор не беушний я купив. А вже повністю новий. І з цього вже видав робота пошарпала. Ну, пакет уже є. Зато у нас вже повністю новий із салону. Не десь із базара. Раз готуй припаркуємо. Ну, а ми пішли. Ну, це ще наш комбайнер справляється файно. І я довольний, що вже у нас є повністю стартова техніка. І ми будемо вже хоснувати на повну. Ну, ще нам те, що треба і докупити. Як, ну, культиватор та й всяка фігня ще там. А знаєте, що бо ще догадався ваш? Ну, комбайн повністю він збирати листя і не треба листя віддільно збирати, так я нараз і зробив першу серію, а й вже в цілому. Ото дві роботи нараз роблю, а всякі, ну, за дві. Ось чекайте, ну де ж можемо посіяти. А бать зорати. 27. Пшениця. Ага, 27. Зараз таки ще візьмемо за нього. Аж вже от жену наш грузовичок. Ну, із бурака, бо собі комбайн сміло ходив. Люблю зустріти, як пашуть робочий мой. Так. Це ще вже назбирав так доста непогано. Ми йдемо на 27 поле. Будь на 26. Давайте 27. Пшеницю вибираємо. Думав, має нам зайти всього, що є в щелці. Ну так і ще те сусіднє поле. Та й близько буде йти в ньому, недалеко. Та й трактор мощний вийде вже і до горі. Ну, але щелка мала. Ну, пак як уже є. А я мушу вгадав тупати. А бачите ще, знаєте що?
Сідаємо в трактор. Беремо плуг. Йдемо зорати декому землю. 5-ї та й 33-ї. Давайте 33-ї виберемо. Ну що, пішли ми. Всякі жени, я вам повім. Заробляємо, купуємо, тратимо. У кожному є чомусь є плюси, в чомусь мінуси. А я вижу, я зараз куплю бензопілу та тут ту хащу, що коло ферми маленько прорідити, що старе, а молоденько і лишити, та най росте, та й засадити по-новому. З чим це скачав мод інтерактивний контроль. Як воно робить із... Ага. Видите? То з кабіни робить. Ні, ніяк робить. Лиш він буде робити на одушки технічні. А на стандартний він не робить. Не знав, не провіряв, так точно вам не повім. Як у то є. О, вже нас кличе комбайнер. Ну, мусимо ми пройти один рядок. Бо ще й нам дещо защитало. Але наймемо робочого. Най робить. Може му треба буде пак помочи, той коли дарабчик уже ще згужує. Ну, не без того, я вам повім так. Так, прийшли ми. Ого. Ну, файна тут земля на болото. Ну що, пущаємо? О, жона за рулем. Так, все ж забрав так доста файно. Це ще вже може 5-ту полоску. Ну, а це ж нас чекати. Ну, чекайте, увижу одно діло, ну ще в мене, ну тут має бути. Так, що це у нас? Ага. Ясно.
О, тут є. Ага, 17 тисяч. Ще 13. Бо ми провіряли, а в оренду я би не хотів брати. Бо це треба кожен раз провіряти та ліпше купити. Та вже гроші заробити, бо і ще штука була наша. Це як і це ще називати, ну, провірятор землі. Ну, пішов в другу полосу. Це ж чому ще немного ще обстало. Аж мені інтересно, як він тут робить, де у нас курятник. Де потач. А, файно ще розгорта такому. Ну чуєте, тут би треба це все забрати, не знав як вони ще вмудрили і все сюди розсипати. Ну так помало ще в нас перед продукт, який пак файно продаме. Нам би треба купити Lamborghini тому, який противовес. Так, де в нас противовеси? Тут є фронталка. Чекайте зараз, ну, які дням йдуть. Той не вказує, ну, може любий погрузчик. 5. Зараз, ну. 3. 2. Має бути нормальний погрузчик. 2. Даже не знав. Ну, а як пілу брати, то я б взяв нараз хусварну. А прицепом, знаєте чому не купив? Бо є в ній ще платформа. Та й піла в руках. А буде мене... Чуєте, є в ній ідея. Ніякі нам прицепи не треба. Бо раз будемо збирати підходимо задому під хащі, збираємо то, що ще, ну, то, що по землі вже. Чекайте. Бо не ділити на поле, а може і треба. Не може. Щось може ділити, а щось не може. Так, уже нас кличе
Челядник на 10-те поле. Чекайте, а ми машину далі шили. Ага. Так, на що цього робочого? Ага, ще мусив стало пройти пару полос. Видите, про що я казав? В цих доступах ще можемо ще заробити фінанси. Та й не треба нам убаляти дерева. Захараме хащу. І ще пеньки може, старі. Но треба нам взяти ще то, щоб ні витягати. А от мульчар який. Ну і все. Наші курчі мав би дяку. Точно мульчаром ще прийти. А бать не будуть. Це вже так. Рішу. Коли буду хащу садити. Коротше, вже не стає. Так. А ну кілько заробимо за цей мусор. Ну просто його повеземо на пілораму. Чекайте. У нас дверми проблема. Все, пішли ми. Ну, мало ще відволік, бо то мусить слідити за комбайном та розгружати його і возити такий. І ще в нього доробив робочий на комбайні денсою посіяв у себе на полю. Та й зараз мені треба буде бігти насіння брати та трактор заправляти, і це довго доста. Талантувати щак. Треба одному встигати вщаду. А
хтось із вас має 19-ту ферму, я вам дав папку мод, що в ній є. Установлюєтеся і бавимо онлайн. Може до 16 челядників. Та будемо розвивати ферму разом. Я думаю, це б було найліпший варіант, бо самому тут газдування много. Папка у мене мод, що з модами там много не занимат. Є в ній десь до 1000 з чим-то модів. Видите самі, як робить файненько, без лагів, без просадки FPS. Ставимо той. Ну кілько заробимо за 1000. Просто заріжте. Щось ми привезли сюди. А ще кого похоще добра є. Та може і на чому заробити. Лиш вже прикапчаємо прицеп, а єно сюди бусика. Для шута вже може і за кадром робити. А видите, вже не клич. І давайте продовжимо у другій пак серії. Бо я аж як не бігав тому комбайнові та не ж розгружав, возив, бо то поле велике. Ну а як повісти велике? Ну не є велике таке, як з 12-ї. І зараз вам кажу чого. Ні, то не щак. Ага, вказує такий. Ніщак може. 5. Коротше, моє велике 12 поле. Ну, і це не поле, і це просто участок. Досить майдорогий. Ну, можеш купити хоч що. Даже цілий варуш. Та й видите, що вам казав. Треба буде бігти і щелку заправити, но і того розгрузити. Та давайте продовжимо у другій пак серії, бо нам було менше цієї біганини, бо то довго. А з вами був я, Фангеймер. Підписуйтеся на канал, кладіть лайк. Не забудьте нажати на дзвоник, бо вам приходили смс-ки. Ну, до нових зустрічей, всім пока.